Слава Україні! Героям слава, сусіди! Ти такі, я люблю тебе, такі гарні, ти в мене сідай, мій сусід. Що прийшов до діда? Та що прийшов дід? Ти ж знаєш, що я господар. Ти знаєш, що я такий господар, що люблю, щоб у мене було все файно, в порядку, щоб таке все ходило, рохкало, чвакало, м'явкало. Ох, ти знаєш, я тобі скажу, я так благодарний Богу, що в мене є такий сусід. Ти не господар, ти газда. Ти газда, бо в тебе все, і господарство, і тварини, і техніка, і люди тебе в селі поважають. Ти просто, ну, який, і мені, як добре старому. Я зайшов тобі, то яєчки візьму, то сметанку, то і хлібчика напече твоя жіночка, то колись і курочка твоя забіжить до мене, і ти не замітиш. Як матір моя царство і небесне жива була, теж зайдеш. Ну, то що, що ти хочеш? Так, дивися, я що подумав? Да, мій рідненький, так. Ніби то все в мене є. Ой, слава Богу. Трактори, ферма, свині, худоба, все. Но, я ж дивлюся на перспективу. О, ох, от казав ти газда, от файні ти, ну-ну. А зараз поки та криза, що все стало такого, знаєте, таня, таке дешеве, все. Я думаю, ну хуя ремадів, куплю ще пару гектарів землі та насажу туди рапсу. Бо той насадив конопель, той насадив маку, я за легальний бізнес. Рапс виросте, я зібрав, ні макам втулив, ні маки з нього зробили соляру, кажуть, на Микола соляру. Я ту соляру взяв, купив трактора, трактора дав вам, діду, соляри дав собі, дав, все пообробляли городи. Газди. А хай тобі здоров'я буде стільки, щоб ти жив і нам коло тебе було всім добре. Ну то що ти хочеш від діда, що? Так отож. Да-да-да. А на мене з жінкою подивилися. Ох, яка жінка в тебе гарна, я так люблю вас. Ну. А то ж подивилися, що до вас купа людей ходить кожен день. Да, ходять, да. І то такої йдуть і йдуть. Йдуть. І несуть, і несуть. Сьогодні вже чоловік 8 приходило. О, то ми так сіли порахували, що певне ви за останніх років 3 також відклали гривень так 1300. Може, навіть десь того підвіконні заховали, я не знаю. Але я тако сів собі і кажу до жінки, дід старий, сам же є, дітей в нього нема, один тільки той внук пришеляпкувати, той вжашковий, той курами тими алкоголік дурнувати займається, да з тою бабою кула розпутною зв'язався. Жінка каже, на що тому старому гроші? Ні, на що нема, сидить собі сам, як той хрич в хаті. То я кажу, позичте мені тих 300 тисяч, та я куплю за них тих земель, та докладу ще, та буде соляра, та буде вам трактор, та все файно. Діду, ти що, кричить щось? Холєра, сусід, не чую нічого. Пропав слух у мене. Та як то так пропав? Ти ж кажу, ти ж якщо балакали, я кажу, треба позичити мені таких грошей трохи, щоб я купив тої землі, рапс насадив, рапс виріс. Верш так файно, як усов, що зібрав трактори, запустив, і все, і гроші. Ох, ти хулера, нічого не чую. А ну, кажи, кажи діду, так, може, дід почує, що й. Діду, позич мені грошей. Воші? Які воші? Ти що, як в тебе воші, то давай, давай діду тобі хулєра макюй, дасть тут такі от зілля, але ти його не їж, не запарвай, нічого не роби. А зловив вошину, поклав, на пасрації надавав, надавав, надавав і назад запустив. Вона прийде і всім вошам скаже, ой, тут погано, нас не люблять, б'ють нам пасрацію, уходять і підуть до собаки. Все, іди, сусід, іди. Які воші, діду? Я тобі не... Які воші, я кажу, дай мені в борг! Морг? Який морг? Да дід ще на дискотеку собрався сьогодні, де мій Хьюго Босс? Я побризгаюсь, візьму флаєри, прязики і пілю. Все, іди, іди, бо я вже збираюсь. Діду, послухай мене, дай мені кредити. Ах, ти ж холєра ти. Що? Ах, ти ж подлюка. А ну дай сюди. Та чого? Я ж тебе так люблю, я ж тобі казав, що ти газда. А ти прийшов до діда і кажеш мені, іди ти у моїй хаті, а я з тобою 30 років прожив рядом. Геть звідси, не люблю тебе, не газда ти. Я піду. Іди отсюда. Як я не газда, то ти гімену, а не сусід. А, не чую, нічого не чую. Блін, як вони так точно посчитали мої гроші?